Спартакіада «Юність 2019». Змагання серед пришкільних таборів Довгинцівського району стартували сьогодні з футбольних баталій. Для юних прихильників гри мільйонів – це найкращий спосіб заявити про себе у спорті. Мені подобається цей вид спорту, і у мене папа був вратарем, ну я теж хочу бути вратарем. Займаюся в дворовому футболі, з друзями граю. Тренувальні були тяжкі, там три рази в тиждень у нас наш фізрук, наш тренер тренував. Краще займатися спортом, ніж курити, пити. День відкриття спартакіади, крім футбольних змагань, відзначився шашковими поєдинками та настільним тенісом. Організували і конкурс малюнків на асфальті, а на естафету «Веселі старти» вийшли команди прихильників різних видів спорту. Я спортсмен. Танцями спортивними год. Карате займався чуть більше года. І боксом пару тижнів. Для мене спартакіада – це хороша можливість перевірити свою силу і виносливість. У Довгинцівському районі це був перший з 5 етапів спартакіади «Юність-2019». Кожен етап об'єднує школи певного житломасиву. Цього разу змагалися 7 шкільних команд району «Автовокзал». Подібні заходи необхідно проводити для того, щоб відірвати дітей. Ви знаєте, який спосіб вони зараз проводять. Більше часу проводять за комп'ютером, за планшетами. Ми їх хочемо відірвати від цього, оздоровити. Переможці будуть нагороджені кубками, медалями, грамотами. Кожній команді ми сьогодні вручили по футбольному м'ячу. Дві перші команди кожного етапу виходять у фінал спартакіади. Він відбудеться 22 серпня на стадіоні «Локомотив». Олександр Карамушка, Максим Пономарьов. Цей день спорту.